Олег Ляшко, Радикальна партія. Єгор Соболєв, колега, друже, я до тебе. Ти сказав щойно, що ти не знаєш, яка роль офіцерів Державної служби спецзв'язку і які вони мають відношення до фронту. Я тобі хочу сказати, безпосереднє, Державна служба спеціального зв'язку, крім того, що забезпечує урядовий зв'язок, забезпечує зв'язок для військових, фельд'єгерський зв'язок, спеціальний зв'язок. Тому я хочу від імені фракції Радикальної партії, і сподіваюся, весь парламент мене підтримає, подякувати мужнім офіцерам Держслужби спецзв'язку за їхню роботу.